Вироби хендмейд, смаколики та воєнні експонати. Ярмарок на підтримку ЗСУ відбувся 30 серпня на площі Перемоги. Цього дня в Южному відзначали День Незалежності України. До благодійного продажу долучилися підприємці, освітяни та інші небайдужі жителі громади. Створені власноруч браслети, в'язані гачком іграшки та прикраси Валентина виготовляла разом зі своїми дітьми. У мене троє дітей, один хлопчик, хлопчик теж займається теж браслети, а дівчинка вже хоче крючком, але поки не дозволяю, поки не даю. От. Маленька теж в мене 5 років в'яже браслети, тобто все, стараємось. Ми вже не перший раз на ярмарку, нас звуть. Ми дуже дякуємо, ми маємо змогу підтримати ЗСУ, у мене чоловік там. Штаб волонтерів «Незламні» організував фотозону. За донат – світлина зі зброєю. Також волонтери приймали допомогу у вигляді необхідних речей для поранених бійців. Це ініціатива другої школи. Діти 10-11 клас вирішили допомогти теж. Вони приносять речі, шорти, майки, вологі серветки, гігієну, таку, що теж потрібна зараз в госпіталях. Це їх ініціатива, вони вирішили долучитися. Тим часом на ганку палацу тривала дитяча розважальна програма. Малеча змагалася у конкурсах з кмітливості, спритності та вмінні малювати, за що отримувала призи. За донат також можна було зіграти у флорбол. Відвідувачам запропонували взяти участь і в аукціоні. Представлено гільзи, які розписала южинська художниця Юлія Паніхідіна. Майстриня також продавала на ярмарку інші свої роботи. Картини, шопери розмальовані, брелоки, магніти – все на різний смак. Як давно взагалі допомагаєте Збройним силам України таким чином, творчістю? Можу сказати, що я просто донатила на ЗСУ, але потім перший ярмарок, якому я приймала участь, це було в січні 23-го року. І з того часу я почала постійно приймати участь саме в наших южинських ярмарках. Два невеличких воєнних трофеї придбали маленька Аріна зі своїм батьком. Ось таку ось штучку, і от це от, що, і що, от флаг України, і вон там от є у мене блокнотик такий. На ще два лоти волонтери пункту Соловейки оголосять аукціон онлайн, тож слідкуйте за сторінкою пункту. Ярмарок тривав з 16 до 21 години. Організували його волонтери Соловейок. Цього вечора вдалося зібрати 114 286 гривень. Гроші підуть на ремонт машин для двох підрозділів 28 та 126 бригад. В принципі, пройшло все непогано. Звичайно, шкода, що дуже мало людей було. Насправді, порівняно з нашими ярмарками, які ми вже проводимо, це вже шоста наша ярмарка, то малувато людей насправді. Можливо, це зіграло те, що будний день, може, ніч така була в нас насичена, можливо, це теж десь зіграло роль. Ну, як вже маємо. Да? Я думаю, що це все-таки непогано. Для мене особисто сьогодні вийшла ярмарка, де волонтери – діти. Дуже багато дітей, які виходили зі своїми коробками і збирали непогані суми, і все до єдиної копійки віддавали нам в скриньку. Це, ну, мене особисто це дуже розчуло. Майданчик біля Палацу культури з початку повномасштабного вторгнення використовують вкрай рідко. Цього вечора до збору коштів долучилися як южненці, так і внутрішньо переміщені особи. Мені сподобалось тут, ну, купили тут солодкої вати, сфотографувався з жевелінами, задонатив на ЗСУ, тому, ну, зробив усе, як вважав потрібним. Реально подобається захід, ну, заход ваш, пісні прикольні та в цьому номера от, торгують, тому та і саме головне це те, що усі гроші, які були зібрані, будуть передані на ЗСУ. Це вважаю, що саме головне. Артисти також презентували концертну програму. Це музичні та танцювальні номери. Більше відеоряду та інтерв'ю із заходу ви можете подивитися у програмі «Життя міста». Хай живе Україна!